Порубатися удвох з коханою людиною в комп'ютерну гру не так і просто, якщо вона зазвичай ними не захоплюється. Але ми підібрали для вас двох динамічні, захоплюючі ігри, в яких немає насильства. Ну, майже. Зате вдвох в них грати набагато цікавіше, ніж одному. Приголомшила гра для двох, що розповідає про те, як нелегко бути мультиплікаційним героєм із кухлем замість голови, який програв свою душу не менш мультиплікаційному дияволу, і тепер разом із братом-напарником намагається подолати численних босів, щоб повернути душу назад. Головні переваги гри – це динамічність та графіка, яка нагадує американські мультфільми 30-х років. Виглядає приголомшливо, грається на одному диханні. Гра про виживання у дикій природі. Але хоч на перший погляд це може виглядати суворо та стомлююче, автори зробили гру дуже цікавою. У ній теж досить мультяшна графіка, у сучаснішому стилі, ніж у попередній грі, але по-своєму мила. У Don't Starve Together ви досліджуєте великий відкритий світ, де бігає безліч забавно анімованих тварин, і ви знаходите щось із матеріалів, що потрапляє під руку. У цій грі у вас є не тільки здоров'я, але й ситість, як у Sims, так що час від часу доводиться полювати. Але не обов'язково для цього кидатися зі списом на буйвола, можна просто зловити кролика в нехитрий капкан. Також серед плюсів гри підтримка дуже великої кількості платформ. Little Big Planet 3 – своєрідний платформер-головоломка з дуже милими в'язаними героями. Рівні, кожен з яких вражає надзвичайністю, нерідко зроблені з будь-якого домашнього начиння. Що цікаво, в Little Big Planet 3 є потужний редактор для створення власних рівнів, так що грати в неї можна майже нескінченно. А якщо ваша друга половинка захоплюється скраббукінгом, то ця гра обов'язково викличе в неї повне захоплення. Єдиний мінус Little Big Planet 3 є тільки на PlayStation 3 та 4. Portal 2 теж великою мірою головоломка, але вже не у форматі платформера, а з повноцінним тривимірним світом. Загальна атмосфера нагадує нам, що Portal 2 – родич Half-Life. Ігрова механіка дуже оригінальна. У вас є спеціальна гармата, за допомогою якої ви можете зробити в стінах портали та переходити, а також перестрибувати та перелітати між ними миттєво. Їх також можна і потрібно використовувати, щоб перенаправляти інші об'єкти. Корпоративний режим розрахований на двох, де ви зі своєю другою половинкою виступатимете як забавні роботи. Нарешті на десерт яскравий швидкий платформер Rayman Legends. Він уже не новий, але ігри такого роду не старіють. Навпаки, це навіть її плюс, тому що ви все ще можете пограти в цю гру на PlayStation 3 і Xbox 360. До того ж, гра виглядає дуже красиво. В ній величезна кількість різноманітних детально опрацьованих рівнів та химерних персонажів. Гра не набридає впродовж усіх годин активного бігу та стрибків, особливо, якщо ви граєте удвох. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, тоді напишіть у коментарях, чи варто нам продовжувати знімати відео на ігрову тематику. До нових зустрічей, па-па!